І докладніше про рестрикції та їх вплив на країну-агресорку, а також рішучість наших західних партнерів, будемо говорити далі. Максим Джигун, політолог, сьогодні гість нашої студії. Пане Максиме, я вас вітаю, дякую, що завітали. Доброго дня. Пане Максиме, ну от, власне, як ми бачимо, Німеччина виступає за те, щоб ввести обмеження, ввести санкції на придбання ядерного палива у Росії. Але, знаєте, дуже така странна історія, тому що буквально кілька місяців тому, якщо я не помиляюся, власне, німецькі представники в Європарламенті казали, що от, власне, достатньо вже санкцій, треба, ми вже ввели 10 пакетів, треба от за цими слідкувати. Чому зараз Німеччина займає таку позицію? Ви знаєте, перш за все, пропозиція Німеччини щодо введення там санкцій проти ядерної галузі Росії, проти Росатому, як його найяскравішого представника, є відповіддю на прохання з боку українського військово-політичного керівництва, яке лунало вже не один раз і чимало місяців поспіль. Тому, власне, позиція Німеччини, вона є відповіддю на ось цей запит з боку української держави, і з іншого боку, воно є проявом відданості українській боротьбі за незалежність. І, як на мене, то санкції проти російського ядерного сектору, вони мають важливість з кількох точок зору. По-перше, попри те, що Росія отримує там порівняно невеликі доходи від експорту ядерного палива в Європу, це десь 9 мільярдів доларів на рік. Ну, порівняно з нафтою, це порівняно невеликі все ж таки доходи. Росія за допомогою цього свого ядерного фактору посилює політичний, фінансовий, економічний вплив на інші держави світу. Це бізнес-зв'язки, це будівництво ядерних реакторів в інших країнах світу, зокрема, і Словаччина, і Угорщина, і та ж Індія, і чимало країн глобального півдня, де має Росія своє представництво. Тому вона в такий спосіб продовжує лобіювати свої інтереси, впливати на уряди, впливати на окремих політичних діячів. Ну і друга причина, що мені здається, чому це вводять, це тому, що символічно дуже важливо було б в момент, коли Росія знову дістає свою ядерну палицю, починає нею розмахувати, розповідаючи про поширення свого ядерного впливу на Захід, зокрема на Білорусь, то було би дивно, якби країни вільного світу не генерували подібні санкції проти того ж ядерного сектору, хоча і цивільного. Поки що не вводять, тільки пропонують. А хто готовий підтримати Німеччину в цьому питанні? Я думаю, що як мінімум країни семи, так, які засідали на рівні міністрів, вони продемонстрували свою відданість подібним обмеженням проти Росії. Зрозуміло, що буде, вочевидь, певна проблематика із введенням цих санкцій з боку держав, наприклад, на території яких, власне, і будуються ті ж ядерні реактори, це та ж Словаччина чи Угорщина. Ми знаємо, що Угорщина – це взагалі такий троянський кінь Росії, який в будь-яких питаннях буде протидіяти волі більшості в Європейському Союзі. Але все ж таки хотілося б сподіватися, що буде досягнуто компромісу, і якщо можливо не повністю закрити цей сектор, скажімо, російської економіки і впливу, то хоча б частково. Адже ми розуміємо, що ось такий є цікавий момент. Ми говоримо, що Росія, попри введення санкцій, знаходить спроможність для того, аби їх оминути. І Росатом, власне, є однією із лазівок, за допомогою яких Росія уникає цих санкцій. Про що я кажу? Це те, що Росатом взагалі оминули санкції, жодних не було введено. І підконтрольні дочірні компанії Росатому закуповують ті ж самі технології, закуповують матеріали, закуповують іншу техніку, яка потрібна Росії, яка використовується на полі бою проти України. Тому тут такі двоякі речі. З одного боку, це ніби боротьба з ядерним потенціалом Росії цивільним, але з іншого боку, це й боротьба із лазівками для обходу вже існуючих санкцій. А наскільки оця мережа цих лазівок взагалі розповсюджена? Наскільки Росії вдається вдало обходити санкції? Ну, судячи із тих даних, які ми маємо від розвідок і взагалі від наших партнерів, то все ж таки вдається. Попри те, що санкції вводяться різко, вони вводяться доволі жорстко, але все ж таки Росії вдається поки що знайти шляхи обходу. І, власне, як на мене, то зміст санкцій не стільки в тому, аби на 100% ізолювати Росію там від зовнішнього світу, наскільки зменшити ефективність Росії як держави і Росії як економіки. Зрозуміло, що ніколи не вдасться світу повністю перекрити всі шляхи постачання і обходжень з боку Російської Федерації для забезпечення своєї життєдіяльності. Але в той же момент світ може зробити максимально неефективним використання тих ресурсів, які
які вони все ж таки можуть отримати. Ну, банальний приклад того, як Росія обходить санкції, включно там зі своїми сателітами вигляду Ірану, це там шахеди, якими обстрілюють українські міста. От брали дослідники, розбирали шахеди і зрозуміли, що з 52 деталей, які використовуються для будівництва шахеда, 40 виготовляються американськими компаніями. Решта – це Китай, це Канада, це Швейцарія, це Тайвань, це Японія. Тобто це також високотехнологічні держави. І тут проблема не стільки в тому, щоб якось проти Росії повпливати, як знайти шляхи постачання ось цих західних деталей, західних комплектуючих до Росії через треті країни. Тобто, скоріше за все, шляхи обходження цих санкцій пролягають через треті країни, через країни на кшталт того ж Ірану, Сирії, через Вірменію, через, ймовірно, Казахстан, інші країни, які мають також сухопутний коридор і кордон із Росією. Тому я думаю, що санкції будуть введені в тому числі, що не парадоксально є, але тим не менш, вони можуть бути введені не тільки проти Росії, але й проти компаній і окремих держав, які допомагають Росії. Ну, 10-й санкційний пакет, власне, і був спрямований на те, щоб от карати ті країни, які дозволяють Росії обходити санкції. Не працює? Я думаю, що працює. Просто питання в глибині цих санкцій. Власне, як кажуть представники Європейського Союзу, що ми можемо закрити всі сектори, але важливо проникнути вглиб і зрозуміти, що все ж таки в будь-якій ситуації будуть шляхи для обходження. І їх потрібно обрізати, проти них потрібно працювати. І ось тут в чому ще цікавість? Це те, що навіть ті держави світу, чи ті компанії приватні, які працюють в різних державах, допомагають Росії, що в разі введення проти них санкцій, вони змушені будуть обирати, чи вони хочуть бути інтегрованими до глобальної світової економічної системи, продовжувати розвиватися без Росії, чи все-таки бути ізольованими максимально і продовжувати працювати на російський ринок. Я ось думаю, що об'єднуючи і думаючи над двома цими можливостями, більшість компаній все-таки схиляться до того, що краще обмежитися від Росії, відмежуватися, продовжувати жити нормальним життям, заробляти гроші на вільних ринках. Це економічний аспект. А військовий? Хто готовий допомагати Росії озброєнням? Як ми бачимо сьогодні ситуацію на полі бою, на щастя, не так багато якоїсь зброї є, яка не російського виробництва, чи точніше навіть не радянського виробництва. Так ми бачимо шахеди, так ми бачимо якісь підозри на використання ракет виробництва того ж Ірану чи, можливо, Китаю, але поки що, на щастя, на полі бою цього немає. Власне, розконсервування Росією танків виробництва середини минулого століття вказує на те, що ситуація там дуже несолодка, я би сказав, дуже сумна, і доводиться воювати з технікою, яка в більшості своїй в стані непридатному. Тому у військовому аспекті найбільшою загрозою однозначно залишається Китай. І візити міністра оборони китайського до Росії, зустріч Сі Цзіньпіня із Путіним нещодавно, яка відбувалася в Москві, вона викликає певні настороження. Але ж ми з вами чуємо інформацію і від американських посадових осіб, які кажуть, що поки що ознак немає. Ми бачимо інформацію від головного управління розвідки української, яке також каже, що поки що немає якихось передумов для того, аби Росія використовувала озброєння з цих країн. Тому, звичайно, це має бути на фокусі уваги міжнародної спільноти, але поки що бити на сполох потреби немає. Ну, до речі, Олексій Данілов, секретар РНБО, він теж зазначує, що поки що Китай не постачає зброю Росії. Але, як ви вже зазначили, і візит Сі Цзіньпіня, і зараз візит міністра оборони Китаю до Росії, і там була теж зустріч з Путіним. Про що вони могли говорити? Ну, я думаю, що Путіна дуже цікавить економічна інтеграція із Китаєм. Зважаючи на те, що після заборони на використання і обіг американської валюти в Росії, яка є, власне, умовно конвертованою в усьому світі, яка дуже легко обмінюється і якою можна користуватися, Росія перейшла в ось цих міжнародних своїх обмінах на китайський юань, який, насправді, незначно покращує ситуацію в Росії.
і не дає їм більше значно можливості. Але тим не менш, це вже символ того, на кого ж все-таки орієнтується Росія. Зрозуміло, що Китай продовжує, попри санкції, постачати величезну кількість техніки, переважно побутової, тобто це холодильники, це якісь пральні машини, це якась інша техніка, це телефони, в тому числі, для того, аби в принципі наситити ринок, який позбавився значної кількості західної всієї техніки. Тому, власне, я думаю, що основна мета цієї розмови з точки зору особливо Сі Цзіньпіня була в тому, аби поглинати цей російський ринок і бути там монополістами. Звісно, що Путін хотів би, волів би, аби Китай мав би більш рішучу роль у цьому конфлікті, особливо в військових поставках до Росії. Але, як бачимо, Сі Цзіньпінь обрав стратегію очікування. Тобто, зараз він спостерігає за тим, якою, власне, є ситуація на фронті. Він, вочевидь, спостерігає за тим, якими можуть бути активні дії, про які говорить українська держава вже протягом тривалого часу, я маю на увазі наступальні. І ось після того можна буде робити якісь глобальніші і серйозніші висновки. Але поки що ми бачимо, що Сі Цзіньпінь залишається осторонь, і він, власне, спостерігає, як за класикою китайської філософії, сидіти на березі і дивитися, що відбуватиметься, як вороги будуть пропливати там. Зараз в інформаційному просторі закидають таку тезу, що от уже світ втомився від російсько-української війни. Але з іншого боку, от Сполучені Штати заявляють, що і Сполучені Штати, і НАТО, і країни Заходу будуть допомагати Україні стільки, скільки це буде необхідно. Як ви вважаєте, це такий вкид російських пропагандистів, чи все-таки Захід потроху починає втомлюватися? Ми не можемо оминати того факту, що все ж таки ресурси навіть західного світу, здавалося б, процвітаючого і багатого, вони також вичерпуються. Власне, питання там військової допомоги, воно зараз дуже гостре, оскільки в питанні тих же боєприпасів ми бачимо, до яких вже дій доводиться долучатися країнам Заходу, там формувати фонд миру, пропонувати країнам віддавати свої боєприпаси, натомість закуповувати нові, які будуть виготовлені в перспективі. Тобто є багато різних компромісних моделей, які допомагають ось цю технологічну, можливо, виснаженість, та її якось мінімізувати. Але це оновлення і перезавантаження теж Європи. Абсолютно. Тому це має величезні позитивні наслідки для європейських країн. Що стосується політичного аспекту і, можливо, якогось фінансового, я не бачу зараз проблем в тому, щоб Європа і країни інші Заходу продовжували підтримувати Україну. Звісно, що Росія дуже зацікавлена в тому, аби Захід, от він втомлювався і він не допомагав, тому що в них є багато інших пріоритетів. І є обґрунтовані аргументи на те, що Росія вкидає додаткові ресурси, фінансові в тому числі, аби просувати ось цей наратив втоми Заходу, в тому числі в Сполучених Штатах. Це працює на рівні лобістських компаній, це і працює на рівні журналістів різних видань і окремих політиків, якими вкидаються подібні тези в інформаційний простір, аби спровокувати поляризацію і конфлікти всередині суспільства. Я сказав би так, що є з одного боку російський вплив, а з іншого боку є вплив опозиції окремих європейських і світових держав. Зокрема, ми бачимо там риторику, ймовірно, кандидата в президенти Сполучених Штатів Дональда Трампа, який каже, що потрібно припиняти цю допомогу, в нас є чим займатися зі свого боку, ми можемо вирішити це шляхом перемовин. Але це абсолютно популістична, це абсолютно політизована така теза, яка спрямована на те, аби набирати політичних бонусів і простими, здавалося б, рішеннями пропонувати вирішення складних проблем. І от в цьому є певна загроза, але, як ми бачимо, поки що вона, на щастя, не спрацьовує. І, власне, заява представників країн групи Семи, вона вказує на те, що світ залишається єдиним з Україною, і підтримка буде продовжувати надходити. Буквально кілька хвилин тому росіяни обстріляли центральний ринок в Херсоні. Про це повідомили в офісі президента. На даний момент відомо про 6 постраждалих. Ми уточнюємо інформацію і розкажемо детальніше трохи згодом. Давайте поговоримо далі про те, що відбувається в самій Росії, про політичні распрі, але спочатку коротка інформація. Санкції та засудження. Так, на вирок російському опозиціонерові Володимирі Карамарузі відреагували країни Заходу за держзради. Йому дали 25 років колонії суворого режиму. Чому зустрічі із засудженими добивається британський консул, а ЄС називає вирок політично мотивованим, розповість наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька.
Володимир Карамурза – колишній журналіст, політик та опозиціонер. Він має подвійне громадянство – російське та британське. В Кембриджському університеті отримав освіту історика. Але представників Лондона ось уже рік не допускають до засудженого. Після оприлюднення вироку МЗС Великої Британії викликало на килим російського посла, щоб висловити осуд 25-річного терміну. Бо за грати Карамурза потрапив через те, що вторгнення Росії в Україну назвав кричущим порушенням міжнародного права та статуту ООН, з чим Лондон цілковито погоджується. Британське МЗС також закликало Москву дотримуватися своїх міжнародних зобов'язань, зокрема права засудженого на належне медичне обслуговування. За рік у СІЗО Карамурза схуд на 22 кілограми. Дали про себе знати наслідки отруєнь. Після двох таких спроб він мало не помер. Проти нього порушили кримінальну справу через сміливі дії – засудження російського вторгнення в Україну. Британський уряд висловлює солідарність з Володимиром Карамурзою та його сім'єю і закликає до його негайного звільнення. До звільнення опозиціонера закликали і США. Американське посольство в РФ назвало рішення суду ще однією жахливою ознакою репресій, спробою заглушити іншомислення в країні та демонстрацією того, що стається з людьми, які насмілюються не погоджуватися з політикою уряду. Минулого місяця Вашингтон запровадив санкції проти причетних до затримання Карамурзи. Політично вмотивованими звинувачення назвали і в Євросоюзі. Це чергова демонстрація використання судової влади в політичних цілях для тиску на активістів, правозахисників та будь-яких осіб, які висловлюються проти незаконної агресивної війни Росії проти України. Криміналізація критики дій уряду є ознакою слабкості, а не сили. Ми підтримуємо право пана Карамурзи і кожного громадянина Росії мати право голосу щодо напряму розвитку своєї країни. Пан Карамурза та незліченна кількість інших росіян вірять у Росію, де дотримуються основних свобод. І ми продовжуватимемо теж на це надіятися та працюватимемо для досягнення цього результату. Карамурзу судили за трьома статтями Кримінального кодексу – за поширення фейків про армію РФ, співпрацю з громадською організацією «Відкрита Росія» та за державну зраду. Велика частина обвинувачення базувалася на його минулорічній промові до політиків у США. У ній опозиціонер розповідав про воєнні злочини російської армії в Україні, зокрема про використання касетних бомб в житлових районах, бомбардування пологових будинків та шкіл. Захист Карамурзи збирається подати апеляцію на вирок. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини. Максим Джигун, політолог, гість сьогодні нашої студії. Пане Максиме, ну от як ми бачимо, терор, російський терор, він не тільки на окупованих росіянами територіях, але й в самій Росії продовжується. Власне, чому так багато дали от цьому опозиціонеру? 25 років. Раніше давали 5, з цим вирішили поекспериментувати. І, власне, це така тенденція до збільшення, тому що більших термінів, ніж 25 років, опозиціонерам не давали в Росії. І це, в певній мірі, стало додатковим скандалом, чому ж, власне, такий глобальний вирок суду був. Ну, мені видається, що це продовження такої свідомої політики держави Росії, яка спрямована з одного боку на залякування внутрішнього свого суспільства, електорату, в тому, що не потрібно вдаватися до якихось опозиційних дій в Росії, якось намагатися боротися із режимом. З іншого боку, це демонстрація і країнам Заходу, того, що попри всі санкції, попри той тиск, який здійснює світ вільний на Росію, вплинути на них ніяк неможливо, і те, що вони вважають за потрібне по відношенню до інших політичних діячів, вони будуть здійснювати. Тому, власне, мені здається, ось це головні причини. Насправді, Володимир Карамурза був одним із головних, мабуть, опозиціонерів Росії після Навального, якого посадили, в контексті саме зв'язків із західним світом. Як ми чули з сюжету, він і навчався в Британії і мав чимало зв'язків, в принципі, по країнах Заходу. Тому це стало певним додатковим символом,
символом і меседжем до країн Заходу з боку Росії саме. От. Але все ж таки мені видається, що опозиціонери російські, попри те, що вони там дають свідчення проти Росії, те, що вони вказують на їхні злочини, вони в більшій мірі все одно ж залишають в собі певний синдром ось такої російської імперськості. І я знаю, що дружина Карамурзи, вона кілька місяців тому робила тур країнами Північної Америки, Європи, де засідала в комітетах парламенту. І що цікаво, лунало з її вуст те, що потрібно відмовлятися від санкцій проти саме російського суспільства. От винна російська держава, давайте на них тиснути, а російський народ, він там зомбований, він нічого не розуміє, тому потрібно послаблювати санкційний тиск саме проти російського суспільства. І це мені видається в той же момент доволі така хитка позиція, і вона дуже незручна і не потрібна для України, оскільки ми добре знаємо, що більшість російського суспільства, вона все ж таки війну підтримує і активно бере в ній участь в тому чи іншому вигляді. Тому поняття російських опозиціонерів, воно взагалі доволі викривлене. І з одного боку вони підтримують глобальну Україну, але з іншого ось такі погляди проросійські, проімперіалістські, вони залишаються там дуже глибоко в підсвідомості. А як має на все це відреагувати Захід? І чи відреагує? Ну, ми бачимо, що кілька тижнів тому було запроторено до в'язниці американського журналіста. І ми бачимо Wall Street Journal, по-моєму, він представник. І після цього була доволі гостра реакція саме з американського журналістського середовища на американський Білий Дім і особисто на президента Байдена, що ви маєте докласти всіх зусиль, ви повинні бути жорсткішими. Тобто Росія використовувала це як фактор впливу, в тому числі на американську державу, на американське суспільство. Власне, тут уже дія по відношенню до громадянина саме Російської Федерації, але тим не менш ми бачимо, що ця тема може перерости в такий міжнародний конфлікт, який ще раз оголить проблему того, що Путін, він терорист, і це людина, яка засуджує, не тільки вбиває так в Україні чи в інших країнах світу, але й по відношенню до власних громадян так відноситься. Тому я думаю, що це, звісно ж, буде у вигляді там нот протесту з боку, як там британського посольства та й на рівні інших держав, але ми розуміємо, що якось серйозно вплинути на політику Росії в нинішньому вигляді абсолютно не можна. Більше того, що, на мою думку, ось цей вирок для Карамурзи, він є продовженням ось цієї риторики російського президента у вигляді шантажу, такого класичного, авторитарного, КДБшного по відношенню до своїх же громадян. Це продовження історії про вручення електронних повісток росіянам. Тобто це все продовження тієї тези, що ви будете в будь-якому разі підконтрольній владі, ви не маєте жодних прав, ви не маєте права на вихід на вулиці, на протести, ви не маєте можливості на свободу слова, ви не можете виїжджати за кордон, і ви повинні служити в армії, тому що я цього захотів. І це абсолютно, мені здається, вкладається в логіку Путіна, який в певній мірі вважає, що ось той глобальний виїзд росіян за кордон після хвиль мобілізації в Росії є зрадою його. І оце такий спосіб, вочевидь, помститися і своїм опонентам, і, в принципі, народу, який не дуже-то хоче воювати, а готовий дивитися по телевізору на захопливе шоу під назвою «Спеціальна воєнна операція». Можливо, через це він і поїхав в Луганську область, і зараз от в Запорізькій він був. Ви знаєте, мені видається, що візити Путіна до тимчасово окупованих українських територій, вони не випадкові. Ми пам'ятаємо, як в Маріуполь він поїхав після того, коли йому вручили ордер про арешт. Зараз поїхав після вручення там 25 років російському опозиціонеру. Це спроба заглушити інформаційний фон, з одного боку, однозначно. З іншого, це спроба продемонструвати себе як серйозного лідера, який здатний під там загрозою особистого життя, хоча ми знаємо, що Путін дуже любить своє життя, і він ніколи б не наражав би себе на небезпеку, тому там все, вочевидь, було перевірено і сформовано для того, аби формувати ось цю картинку для свого ж народу. І, звісно ж, посилити свою лідерську роль, тому що людина, яка хворіє, вочевидь, із даних тої ж розвідки української, із злитих інформацій з Пентагону, людина, яка почувається не дуже добре фізично, яка, вочевидь, має якісь проблеми психологічні, тому що до таких дій вдаватися не можуть здорові люди. Йому потрібно посилювати свою роль, свій образ і свій імідж навіть на внутрішній арені Росії. Але от допитливі журналісти впізнали на оцих от локаціях, де був Путін, Ростовську область.
не Луганську. Ну, бачите, ну, я ж кажу, що він дуже любить своє життя, і він точно не робив би якихось кроків, які загрожували б його життю чи його безпеці. Це ж буквально з'явилось сьогодні це відео. Так. Там, звісно, була стела з геніческом, але ніхто не виключає того, що інструменти монтажу і підробки даних, чим, власне, вони завжди займаються, а вони могли бути реалізовані в тому числі і з Путіним. Це підтверджує лише те, що позиція Росії дуже хитка. Путін боїться відвідувати українські регіони, знаючи, що в будь-яку хвилину може і прилетіти, і може бути проблематика. І мені здається, що це вказує на те, що ну, Росії дуже не солодко і зараз, і буде в перспективі найближчих місяців. Тобто Путін готовий далі продовжувати цей терор, і ще будуть у нас вироки, ще будуть ув'язнені. Точніше, не у нас, у них. Я думаю, що сподівання було на те, що вирок 25 років, він має трошечки сповільнити темп, скажімо, якихось опозиційних дій в Росії і має відмовити від бажання там російських активних політиків, які хотіли протидіяти Путіну, до якихось активних дій з їхнього боку. Чи це спрацює? Не знаю. Насправді не так багато і опозиціонерів в тій Росії, тому що частково, ми бачимо, їх посадили, частково вбили, як того ж Німцова. Що стосується там тієї ж Ксенії Собчак, яка раніше була дуже проукраїнською, зараз ми бачимо, що це абсолютно прокремлівська маріонетка, яка займається поширенням тих самих російських наративів. Тому, з одного боку, і не залишилось так багато опозиціонерів, а ті, які залишилися, мали б зрозуміти, що до таких активних дій вдаватися точно не потрібно. Чим тихіше в Росії сидиш, тим довше проживеш. Це, власне, той такий рабський наратив та рабська модель поведінки, яку насаджували росіянам насправді протягом багатьох десятиліть, якщо не століть. Ну ця ж політика веде до ще більшої самоізоляції. Наскільки Росія от готова заглиблюватися в це? Мені видається, що для Путіна сьогодні це взагалі не є питанням. Росія – країна, яка має найбільшу в світі кількість санкцій проти держави і проти секторів економіки. І це Путіна поки що не зупинило з точки зору політичних якихось інтенцій до продовження війни в Україні. Звісно, що це впливає на економічний рівень. Зрозуміло, що це дуже послаблює взагалі стійкість державної як такої. Це ізолювало особисто Путіна. Ну, послухайте, ордер на арешт, він буде діяти довічно. Це означає, що Путін до кінця своїх днів не побачить вільного світу, не подорожуватиме країнами, не буде рукостисканим з іноземними лідерами. Але попри це його не зупиняє. Я впевнений в тому, що для Путіна ця війна – це гра ва-банк, з якої немає виходу назад і від якої він ніколи не відчиститься. Тобто сьогодні, вийшовши із території України повністю своїми силами, давайте змоделюємо, так, повернувшись до кордонів 91-го року, Путін не зможе відкрутити ситуацію до 2013 року, наприклад. Тобто він все одно буде переслідуваним арештантом, який тимчасово знаходиться на волі, який обов'язково сяде за грати, за свої вчинки, або буде знищений чи українськими спецпризначеннями, або, власне ж, громадянами своєї держави. А чи готові росіяни жити в такому ж режимі, от, як живуть, наприклад, в країні КНДР? Ми спостерігаємо, що от після першої хвилі мобілізації, яка була восени минулого року, з Росії, за різними даними, виїхало там від 600 тисяч до мільйону чоловіків з паспортами Російської Федерації. І це, скоріш за все, люди, які фізично мали можливість перетнути кордон, які мали ресурс певний, і, вочевидь, були не найдурнішими в Росії. Тому що більшість громадян цієї держави ніколи не виїжджали за межі своєї області чи краю. А от ті, хто виїхали, це якраз були найбільш активні, найбільш спроможні до роботи мешканці Росії. Тому залишились ті люди, які і так жили погано, скоріше за все, які живуть під впливом російської пропаганди і російського телебачення, які готові цілодобово пити іван-чай, який зібрали із поля, їсти картоплю і радуватись тому, що все ж таки лідер у них сильний і він може щось довести світу. Тому я думаю, що терпіти вони здатні. Паски, ну вони, власне, це роблять протягом всього життя. Я не пам'ятаю, коли росіянин, звичайний, жив добре і міг почуватися комфортно в своїй країні і в світі. Тому для Росії це не новинка. Інша справа, що можливостей для здійснення всієї військової операції, цієї війни проти України, з кожним днем в Росії ставатиме все менше і в Путіна буде менше маневру для рухів.
Війна обов'язково закінчиться нашою перемогою, а от після всього, чи захоче Захід знову відновлювати стосунки з Росією? Якщо так, то як це довго може бути? Тільки коротко, будь ласка. Так, справа в тому, що ця війна, вона відкинула Росію по різним секторам, скажімо, суспільного життя від 10 до 30 років. І для того, аби відновити принаймні той рівень життя, який був в Росії до повномасштабного вторгнення, знадобиться як мінімум там 5-10 років. Тому, звісно, що це буде дуже тривалий процес. І відновлювати зв'язки із Росією за президентства Путіна чи з такого шовіністичного імперіалістського уряду Росії точно неможливо. Це має бути повне перезавантаження. Ймовірно, навіть зміна кордонів і форм управління всередині Росії. А щодо Китаю? Китай все-таки залишається і в економічних, і в дипломатичних стосунках. Звичайно, для Китаю Росія сьогодні є сировинним придатком. Це джерело дуже дешевих енергетичних ресурсів, це ринок збуту своєї техніки, це буферна зона між Китаєм і країнами цивілізованого світу. Тому Китай наразі все влаштовує. Звісно, що в довгостроковій перспективі це перетвориться в не дуже приємний для Китаю наслідки, але зараз вони використовують всі можливості для того, аби спустошити Росію і разом з тим заробити на них більше грошей. Пане Максиме, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що Дякую. Ви знайшли можливість прийти до нас в студію і поспілкуватися. Дякую. Гарного вам дня. Абзаєм. Це був Максим Джигун, політолог.